Я думаю, що це неправильна позиція прокуратури. Нам треба утворити особливу нараду при Авакові у складі Аваков, Венедиктова і суддя оцей на букву Г. Трійку ти хочеш зробити? Да, навіщо це все? Навіщо ця вся фігня? Навіщо ці всі вистави? Навіщо адвокати? Навіщо яка конституція? Вам же хто сказав? Лідер фракції «Слуги народу»? Яка конституція? Ви на Сарахамі там? Так, а що, да. Яка конституція? Я вже забув, при що він є. При чому тут конституція? Раптом був і хутко зник. Ні, він же ж як це? Яка конституція, йоп? Так прямо... Отак, яка конституція, йоп? Ви що? Навіщо ці закони? Навіщо це витрачати гроші? Оці хлопці з Нацгвардії... З отриманням законів у «Слуг народу» взагалі проблема. І конституції теж. Я на цьому вже неодноразово наголошував. І, власне, наше було питання до Зеленського на прес-конференцію, яке ми готували, чому системно президент та його політична сила не виконують закони і не дотримуються Конституції. Постійно щось, якась надбудова, прибудова. Розумієш, це як засклений балкон, якась Одеса виходить, Шанхай. Взагалі, ну, Шанхай зараз так не виглядає, але колись оце от курники ці, та величезні кількості. Та це ради Бога. У нас... Це київський радіоринок, я перепрошую, виглядає. А у нас є один момент, я повторю те, що я сказав, написав вчора, на моє глибоке переконання, Зеленський як політична фігура просто скінчився в країні, його нема. Лена, скинь Вову. Лена, скинь Вову. Але найголовніше... Він скінчився на прес-конференції. Це правда, але вчора це... Ні, не останній, на попередній. Я розумію, але це вже все, гаплик. Але надзвичайно цікава позиція голови Верховної Ради. Це посадова особа, яка має особливі конституційні права. І де заява голови Верховної Ради України Разумкова з цього приводу? Де? Нема. Де заява Конституційного суду? Нема. Де заява Верховного суду? Нема. Ми бачимо глум, знущання. Просто нам дзюрять, не те, що сруть в очі просто. Вже не пісять навіть, не дзюрять, просто сруть в очі. У мене висновок один, що в принципі після цього всього слова «рішення має ухвалити суд» в Україні набувають суто філософського риторичного значення. Я вам пояснював, що в суд... Я все прекрасно розумію. Я не раз була повторити. На судових засіданнях отаких політизованих. Я можу ще раз повторити, тоді, коли під час Майдану було зазіхання на громадянські права, диктаторські закони 16 січня, і тоді Олійник, Володимир Олійник. Відправляв саме тебе в суд? Так, саме тоді стався наш діалог, коли я йому сказав, що в мене є палець. І він, відправляючи мене в суд, це все одно, що я буду говорити, що в мене є палець. Це ж культурно. І показувати цей палець. Палець є, що? Тобто, але насправді, як люблять говорити інфокомсомольці, ми ж всі розуміємо, що це означає. Ти знаєш, в мене був діалог потім в Запорізькому університеті, коли одна там, я так розумію, викладачка, там аудиторія величезна. Ага, а ну розкажіть студентам, що це означає ваш палець? Ви будете дітей вчити показувати палець, типу вони не вміють. Да, вони перший раз його бачать, кажу, ніколи він, так не робили. Ви можете сказати, що він означає? Я кажу, я не знаю. Ну, все, на тишина. Вчора не вернувся із бою. І тому тут треба ж розуміти навіть не образність, що посилання в український суд за правдою – це посилання... Як от в цій всій системі координат бути і взагалі сприймати суд як якийсь... вагомий, не знаю, орган влади. А це орган влади. Ніяк. Ніяк. Це він вище будь-якої влади має бути. Тому що він, це вже у нас називається юстиція, а він мусить чинити, justice – це справедливість, а не юстиція, як у нас перед. І справедливість має чинитися іменем не України, держави. Це є просто глум над самим поняттям справедливості. І це так тому, що держава не є справедливою і бути не може. У неї інші функції. А судочинство має чинитися іменем народу України. Бо вся влада походить від народу, для народу. І здійснюється народом, а не державою. І ці всі прошмандовки, типу Венедиктова, Зеленського, всі ці сволочі і падлюк, ніколи в житті не здатні осягнути простих елементарних речей, також того, що це повернеться проти них. Так само, як повернулося проти Януковича. Тільки миром це вже не закінчиться. Тому що народ не завершиться, бо народ нарваний. Активна частина народу нарвана, величезна кількість зброї. Люди, які мають військову підготовку.
люди, які відчули цей запах свободи на Майдані, поклавши там, між іншим, більше 100 людей голови. От що я вам скажу. Так я про це говорю в відео. Ми про це, Рома, годами, роками говоримо. Там, роками де я кажу, говоримо, що граються з вогнем. Ну це треба розуміти. Обіз'яни. Бо попередня була історія, це революція гідності, ну, для розуміння. Гідність, здорова людина її не втратить, не розміняє.